Новим президентом Румунії стане Клаус Йоганіс. Лідер правоцентристів, за даними екзит-полів, здобув перемогу у другому турі виборів. Опозиціонер-ліберал лише на 2% випередив чинного прем'єр-міністра країни, лідера соціал-демократів Віктора Понту. Етнічний німець Йоганіс від 200-го року є мером середньовічного міста Сібіу, що в центральній частині країни. Про свою перемогу 55-річний політик написав на своїй сторінці у мережі Facebook. 42-річний очільник уряду Віктор Понта визнав перемогу суперника і привітав його. Він отримав 49% голосів, хоча саме його вважали фаворитом другого туру перегонів. Тепер, через 25 років після Румунської революції, люди вийшли відстояти своє право на голос. Понта повідомив, що не піде у відставку, обійматиме посаду очільника уряду Румунії до проведення парламентських виборів у 2016 році. Політологи пояснюють його поразку протестним голосуванням румунів, які розчаровані політикою соціал-демократів.